Рада вітати вас, хлопці та дівчата. Мене звати Анастасія, я є практичним психологом за освітою та вже 4 роки займаюся професійно фінансовим консалтингом. Запрошую всіх вас на фінансовий курс для тінейджерів «Основи фінансової грамотності». Курс дасть вам можливість розбиратися у всіх фінансових аспектах – кредитування, інвестування, цінні папери і навіть криптовалюти. А також ви навчитесь захищати себе від фінансового шахрайства як в інтернеті, так і в реальному житті. Даний курс є повністю безкоштовний для вас та проходить за підтримки мовної школи ICAN та уряду комісара при діті. Та після заняття ви зможете отримати консультацію від їх представника та отримати реальну можливість допомоги в будь-якому хвилюючому вас питанню. Приєднуйтесь до нас, стартуємо вже 10 лютого.